8 в Україні. На інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На сході України два порушення режиму припинення вогню. Біля Талаківки противник атакував українські укріплення з підствольних гранатометів, а поблизу Авдіївки – зі станкових протитанкових гранатометів. Бойових втрат внаслідок обстрілів немає. Про дії незаконних збройних формувань українська сторона СЦКК повідомила представників ОБСЄ. В Україні за минулу добу понад 5 тисяч інфікувань коронавірусом. Це на тисячу більше, ніж днем раніше. Померли 227 людей, одужали 17 тисяч. Найвищі показники захворюваності на Харківщині, Дніпропетровщині, Донеччині, Київщині та у столиці. Вакцинували напередодні майже 20 тисяч українців. Українські президенти, естонський прем'єр підписали спільну заяву щодо інтеграції України в європейську спільноту. Перед зустрічю з Володимиром Зеленським Кая Калас побувала на Донбасі, відвідала пункти контролю Станиця Луганська та Щастя. Політики підписали спільну заяву щодо пріоритетних напрямків співпраці. Також президент запросив естонську гостю на саміт Кримської платформи, який відбудеться у Києві. А українських журналістів президент запросив на авіазавод. Саме на території Антонова Володимир Зеленський вирішив сьогодні дати прес-конференцію до другої річниці інавгурації. Щоправда, допустять туди не всіх охочих через карантин, але транслюватимуть захід наживо на офіційних сторінках Офісу президента у соцмережах. Посадовців Держприкордонслужби викрили на хабарництві. За гроші вони допомагали безперешкодно ввозити до України автівки з єврономерами. За одну машину отримували від 600 до 1000 доларів. Начальника одного з відділів затримали, коли той брав 3000 доларів так званої плати. Наразі правоохоронці перевіряють, чи причетні до протиправної схеми ще й митники. У Черкасах рідні загиблого Сергія Пацьори вже другий рік не можуть домогтися правосуддя. Чоловіка до смерті побила компанія молодиків. Про це свідчить відео з камер спостереження. Підозрювані в цьому злочині хоч і під вартою, проте суд досі не виніс їм вироку. Чому? З'ясовував Станіслав Кухарчук. Майже за 2 роки боротьби за справедливість мати Сергія Пацьори вже виплакала всі сльози. Після загибелі сина її життя перетворилось на судову тяганину. Каже, на кожному засіданні змушена дивитись в очі убивць. А ті з ухвалою поведінкою ніби демонструють, що залишаться безкарними. Жоден навіть не попросив вибачення за скоєне. Це все на очах відбувалося в вагітної дружини Сережиної. Говорять, вони не винні, все. Сергія вбили ввечері 15 серпня 2019 року. 4 молодики накинулись на нього та його друга з палицями та ножем. Хлопцеві завдали 2 смертельні поранення. Підозрюваних затримали наступного дня. Усі вони нині в СІЗО. Їхні захисники клопочуть про звільнення з-під варти. Щоправда, спілкуватись з журналістами не хочуть. Журналісти були якісь такі, знаєш, не ганялись за жареним. Ми ганялись за падалью гнилою, а зараз... А що ви називаєте падалью гнилою? А це падалью, це наш суд, так, виходить? Ні. Через 1,5 року тяганини суд нарешті дійшов до допиту свідків. Усіх 4 підозрюваних до зали заводять під конвоєм. Особлива пильність до братів Лук'ященків. За версією слідства, саме один із них завдав Сергієві смертельних ударів. Першою допитують працівницю бару, в якому того вечора відпочивала компанія нападників. Жінка стверджує, що бійки не бачила. Та на відео з камер спостереження вона впізнала всіх. Я пам'ятаю, що було кілька чоловік. Да, я бачила, що там була бійня. Був мужчина, ще помимо цих... Високий такий мужчина. Це відео – головний доказ у справі. Після ударів ножем нападники починають бити хлопця палицями та ногами, а вагітна дружина намагається його захистити. Обвинувачення вимагає для підсудних максимального покарання – довічного ув'язнення. Доказів вистачає. Безпосередньо ті відеоматеріали та протоколи, в тому числі відтворення тих подій, які були. Також свідки, які безпосередньо в якійсь мірі бачили процес. Цього разу в справі допитали тільки одного свідка, решта просто не з'явилась. Засідання перенесли на 26 травня, а обвинувачених повернули до СІЗО. Та, схоже, їх це не засмутило. Скажіть, будь ласка, чому ви нас обзивали взагалі сюди? Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер».
Черкаси. Зробити маршрутки комфортними у столиці влада вирішила зобов'язати перевізників оновити автобуси. Одна з вимог – вказувати назву зупинок українською і англійською мовами на табло. Для людей з інвалідністю мають зробити пандуси. У салоні встановити кондиціонери, системи обігріву та валідатори для оплати проїзду. І чи не найцікавіші зміни чекають на водіїв. Обов'язково треба буде розмістити в салоні велике фото шофера і контактні дані для можливих скарг. І більше жодної музики, плакатів і фіранок на вікнах. Також хочуть, щоб кермувальники працювали у формі. Громадський транспорт Києва має стати його візитівкою. Ми сьогодні оголошуємо нові конкурси з новими стандартами на 19 маршрутів. Крім того, ми починаємо більш суворо контролювати тих перевізників, які вже їздять нашими вулицями. Кількість палестинців, загиблих внаслідок обстрілів сектора Гази, зросла до 227. Ізраїльська армія повідомила про знищення складу зброї в будинку колишнього палестинського посадовця. Натомість сам Ізраїль обстрілюють не лише із сектора Гази, а й з території Лівану. Звідти випустили вже 4 ракети. Цахал відповів артилерійським вогнем. Загострення на Близькому Сході триває з 10 травня. До ескалації призвели сутички між ізраїльськими правоохоронцями та палестинцями через спробу влади Ізраїлю виселити кілька палестинських сімей з району у Східному Єрусалимі. Близькосхідний конфлікт розділив Захід. У Євросоюзі сперечаються, як реагувати на ізраїльсько-палестинські взаємні обстріли. У Брюсселі таки не змогли узгодити спільну позицію щодо цього питання. Чому не вдається домовитися, знає Олена Абрамович. Дебати в Європарламенті та позачергова зустріч міністрів закордонних справ країн ЄС. Проблему загострення між Ізраїлем та палестинською ісламістською групою Хамас цього тижня в Брюсселі порушують на всіх можливих рівнях. Та досягнути спільної позиції країнам-членам непросто. Чергову заяву від Євросоюзу підписали не всі. Звісно, є нюанси, на яких дехто наголосив, але це короткий текст, який не може вмістити всієї дискусії. Утім, він відображає загальну позицію. І я радий повідомити, що 26 із 27 країн-членів підтримали цю заяву. Відмовилась поставити підпис Угорщина. Міністр закордонних справ Петер Сіярто заявив, що позиція Брюсселя однобока. Хоча тут, навпаки, намагалися взяти до уваги застереження всіх сторін. Північні країни – Бельгія, Люксембург, Ірландія, Швеція – критикують Ізраїль. Східні, де крім Угорщини ще Румунія та Болгарія, навпаки, беззастережно його підтримують. Ми засуджуємо ракетні удари Хамасу та іншої терористичної групи і повністю підтримуємо право Ізраїлю на самозахист. Проте ми також вважаємо і наполягаємо, що це має здійснюватися пропорційно із дотриманням міжнародного гуманітарного права. Непропорційною в Брюсселі вважають відповідь Ізраїлю на атаки терористів. Під час останньої ескалації загинули понад 200 палестинців. Серед них 61 дитина, повідомила тамтешня влада. А Ізраїль відзвітував про втрату 10 цивільних. Тож, попри те, що всі країни-члени давно визнали Хамас терористичною організацією, 100% підтримки Ізраїль цього разу не отримав ні від міністрів ЄС, ні від Європарламенту. Ми рішуче засуджуємо всі акти насильства та закликаємо обидві сторони уникати будь-яких жертв. І не можна забувати про причину цього нового загострення. Це було зростання руйнації та примусового виселення палестинців. У ЄС вважають, що Ізраїль має переглянути рішення, згідно з яким палестинців стали виселяти, яке призвело до нової хвилі війни. Ізраїль очікував від Брюсселя безумовної підтримки і не отримав її. Реагувати на заклики до деескалації там не збираються. У приватному порядку ізраїльські посадовці повідомили європейським дипломатам, що протягом тижня воєнні операції триватимуть і далі. З Брюсселя Олена Абрамович, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Перші знімки з Марса надіслав китайський ровер «Джуджун». На світлинах видно антенну марсохода і сонячні батареї, а також рейки для спуску апарата з посадкової платформи. Китайський марсохід приземлився на червоній планеті в суботу. Найближчими днями він спуститься з платформи і почне вивчати поверхню північної півкулі Марса. «Джуджун» шукатиме ознаки життя, досліджуватиме ґрунти, ділянки, вкриті кригою та атмосферу планети.
Сьогодні Всесвітній день вишиванки. 15-й за ліком. Його відзначають щороку в 3-4 травня. Хоча свято не є офіційним. Ідею у 2006-му подали студенти-викладачі Чернівецького національного університету. Ініціатива швидко набула популярності. І нині вишиту візерунками українську сорочку одягають дедалі більше людей не лише в Україні, а й по всьому світу. І наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й. Тоді побачимося. До зустрічі.